Це вулиця Дружби у селі Біла Церква, що на Рахівщині. Жителі облаштували біля своїх домівок ливневі відводи та облаштували узбіччя. Бракує лише асфальтобетонного покриття. Тамтешні кажуть, колись тут був асфальт, та зараз від нього і сліду не залишилося. 30 років у нас вже нету ніякого асфальту, дорога отака, і наводнення тепер, що дуже сильно спортило. Можете зрозуміти, скільки грошей йдуть в селі і за машин. І це найголовніша дорога. Тут ферма, тут дві фірми. Ви навіть зрозуміти не можете, що тут діти катались на коритах, як на озері. А я перегородив вулицю угольником і не пускав до ферми ні одного трактора. Проблема в тому, що, мабуть, нет денег на вулиці. Или що. Ми то, що зробили, вот эту, все бетон зробили, траншеї, тільки тепер треба, щоб зробили на вулиці. Хоч найпроблемніша ділянка дороги всього 300 метрів, та у сільському бюджеті грошей на капітальний ремонт не вистачає. Обратились и мы, сельская рада, и жители этой улицы, обратились к Василию Васильевичу Петевке за помощью, чтобы он восприял, что мы смогли асфальтировать эту улицу. Это будет асфальт по нашим подсчетам, по проектанту, вернее, не мы, где-то 335-340 тысяч гривен. З підрядником уже визначилися. Старт ремонтних доріг запланований на початок липня. Адже 340 тисяч гривень уже надійшло до сільської скарбнички. Це частина субвенцій із державного бюджету на здійснення заходів і соціально-економічного розвитку окремих територій. Загалом на Закарпаття виділили 5 мільйонів гривень, із них на Рахівщину – 3. Кошти вдалося отримати завдяки зверненням до уряду народного депутата Василя Петьовки.